в соцмережах резонансу набув емоційний діалог видатного слуги народу Макса Бужанського та ведучого телеканалу «Київ-24» Сергія Смальчука. На прохання перейти на українську мову з боку ведучого Бужанський звинуватив журналіста в розпалюванні ворожнечі. Про 161 статтю Конституції України, яка забороняє розпалення ворожнечі по будь-якої ознаці. Дальше, якщо вас не устраює гурс-язик. Коментатори зауважують, що цього і варто було очікувати, і це тільки початок. Скоро і партнери «Слуг народу» з ОПЗЖ заспівають свою стару пісню, бо ні в кого немає до них жодного питання, і вони, як і Бужанський, спокійно далі перебувають у Верховній Раді. У Верховній Раді проголосували закон президента про новий день перемоги у Другій світовій війні. Тепер Україна, як і увесь цивілізований світ, відзначатиме його 8 травня. Офіційна назва – День пам'яті і перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років. При цьому депутат-мажоритарник з Дніпра від «Слуги народу» Максим Бужанський єдиний у Верховній Раді, хто голосував проти визнання 8 травня Днем пам'яті і перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Я писатель і історик. Я знаю все о прошлом і тому знаю, як построїти будущее. При цьому рух «Чесно» повідомив, що це вже не перше подібне голосування цього депутата. Раніше, кажуть, він намагався всіляко заблокувати розгляд закону про деколонізацію географічних назв в Україні і очищення держави від наслідків російської імперської політики. Я знаю, як построїти будущее. Ну і рух «Чесно» неодноразово, кажуть, ставив питання Давіду Арахамі, чому Бужанський досі залишається у фракції «Слуг народу», проте голова провладної більшості на це питання так і не відповів. Таке життя. Журналіст хотів обговорити з Бужанським його позицію щодо встановлення 8 травня Днем пам'яті та перемоги над нацизмом, привітавши його національним гаслом «Слава Україні». Максиме, слава Україні! Да, слава Україні. Рух чесно солгав. Хто солгав? Рух чесно. Ага. Я ніколи не помню. Я перепрошую, Максим, а чи можу я попросити вас перейти все ж таки на українську мову? Ви можете попросити мене що угодно, я буду говорити так, як я вважаю. Ні, даруйте, Максим. Давайте прилюдно. Максим, я перепрошую. Не даруй. В нас... Я не дарую. Це вас. Ще нас в Конституції в 10 статті зазначено декілька язиків, мов. У нас державна мова українська, а держава гарантує свободний розвиток інших мов. В Україні... Нас півкраїни розмовляє. В Україні, я вам нагадаю, пане Максиме, діє закон про функціонування державної мови, який зобов'язує особливо держслужбовців спілкуватись, робоча мова спілкування визначає саме як українську. Закон о языке отменить. Языковые квоты, из-за которых Наташа вынуждена извиняться перед Каспаровым, что она говорит с ним на незнакомом языке. Отменить. Закон о люстрации позорной. Отменить. Позорный закон о языковых штрафах. Отменить. Отменить все. Закон, который запрещает учиться на родном языке. Отменить. Отменить все то, что мы обещали отменить на выборах. Вот это надо было бы сделать. Стоп, давайте так. Пане Максиме, в Україні діє закон про державну мову, перш за все. Так. Так, і я попросив дуже з поваги, в тому числі до наших глядачів, спілкуватись державною мовою вас, як депутата держави України. Стаття 9 розділу 3 про функціонування державної мови в Україні. Говорить, що володіти державною мовою і застосовувати її під час виконання службових обов'язків зобов'язані президент України, прем'єр-міністр, далі величезний перелік, далі представники Кабінету міністрів України, Верховної Ради, президента України, голова Верховної Ради і його заступники, і так далі, так далі, так далі. Ви представник Верховної Ради України чи ні? На інцидент з Бужанським відреагував ще один відомий українофоб, політбіженець Олег Царьов. Що? Далі мовою оригіналу. Максим Бужанський питається говорити на русском, об'ясняє, що депутат має право говорити на русском, і закон это не запрещает. Журналіст не слышит. Максим був тим самим єдиним депутатом, який голосував проти відміни праздника День Победы. Тяжело бути одному проти всіх. Хорошо, это знаю. Но если выстоит, у него есть политическое будущее.
русскоязычные на Украине никуда не делись. Их в парламенте кто-то должен будет защищать и представлять. Но это если Максим выстоит, и если его не съедят, и если Украина сохранится, что под большим вопросом, если Украина сохранится и не превратится в аналог Казахстана, где при большом количестве русских в республике нет ни одного русского депутата. К сожалению, не было возможности, я бы ему сказал. Что? В очередную годовщину Майдана были повторены все предыдущие тезисы. На уровне закона ты имеешь в виду? Нет, на уровне тезисов. То есть вот именно на уровне позиционирования. А, просто понимаешь, сверху то, посыл был. То это, сразу да? же вся власть встала в ту же самую заезженную колею, которая навязывает целый огромный пласт вопросов. Тут и война, и история, и язык, и культура. То есть ты от этого уже никуда не спрыгнешь, потому что тебе тут же скажут, что ты предал Майдан. Это то, что не дает нам двигаться дальше. Я критически очень отношусь к Майдану. Есть люди, которые называют его революцией достоинства. Это закреплено законодательно. Да, закреплено, да. Я считаю иначе. Народний депутат України відмовляється перейти на українську мову під час російсько-української війни. На народ український. Який ж він народний депутат тоді? Я згодний з Вікторією, що процедура відкликання звання депутата і посади депутата мусить бути прописана. Я не розумію цього. Ви знаєте, мені здається, це продовження от, того мотиву, який був у «Слуг народу», коли президент колись сказав, яка різниця, пам'ятаєте, як називається? Ще як. От, тобто оце русофільство, воно не ізжито. Воно не подолано до кінця серед «Слуг народу». Це їм великий мінус. От. Я думаю, що це буде, як коли буде переобрання, а воно безумовно буде, це буде враховано. Ждали Росію? Ну що, дождались? Вопрос в цинізм. О чому вчора говорив Путін? Що він пытался приводити чи приводив в качестве каких-то аргументів? Це те, що ми йому подарили самі. І те, що ми йому подарили самі, действуя во вред нашій країні. Изменился ли я? Смотри, нет ни одного слова, от которого бы я отказал. Избиратели «Слуги народа», которому пообещали, что как минимум, закон о языке, позорный закон о языке, который был принят Порошенко ради выборов Порошенко на второй срок, дискриминационный закон о языке, ну и не действующий, что он будет, по крайней мере, подвергнут аудиту. Ну, я еще полтора года назад внес законопроект о его отмене. Он не рассматривается. Я внес законопроект об отсрочке перевода школ на государственный язык по 23-му году. Провалили. С группой из 37 народных депутатов я предложил законопроект об отмене языковых штрафов. Гуманитарные комитеты благополучно убили. Простите, пожалуйста, а рестораторы не несут убытки, а парикмахеры не. Я могу очень долго перечислять, кто несет убытки. Маніпулятивна історія навколо 10-ї, якщо не помиляюсь, статті Конституції України щодо мови, і це є чистого виду маніпуляція. Держава гарантує розвиток різних мов, але вона не говорить про те, що народний депутат Верховної Ради України не має розмовляти, спілкуватися з громадянами України державною мовою. Тим більше, якщо його про це попросив навіть і ведучий. Пане Голі, він ж народний депутат України. Слухайте, Даша, ну в нас народний депутат, у нас є заборонена партія комуністів. І в нас немає народних депутатів від комуністичної партії. В нас є заборонена партія ОПЗЖ, але в нас працюють до сих пір народні депутати від забороненої партії. І коли починаються маніпуляції, а от Конституція не дозволяє позбавляти їх мандата, то я кажу, пане Ігор, а при чому тут Конституція? Дивіться, у Франції парламентар французький в прямому етері відповідає німецькою. Йому робить ведучий, ви ж парламентар, може ви любите німецьку мову, окей, дома нею говоріть, але ж ви на телебаченні, ви народний обранець. Це треба. Так само історія, ну розумієте? Ну Даша, ну треба виключати це. Ще раз наголошую, ми зараз можемо довго сперечатися, але в них є ще така річ, яка називається інститут репутації. І в них, якщо десь депутат дає в штангу, він складає мандат, і для нього це не є трагедією в житті. Чому? Тому що він поступає згідно своїх принципів. Є в тебе принцип, любиш ти Росію, русський корабль. Він знає, куди ходити, і в даному випадку. Тут питання ще ж і до вашого брата, як то кажуть, до журналістів. Ну, вимикайте йому телевізор і все. Пропаде він, піде він в небуття.
А за порушення закону про мову, тут вже питання до омбудсмена, я думаю, що він відреагує. У нас же був такий розумний Терехов, якщо я не помиляюся, мер міста Харків. Було накладено на нього штраф, але, наскільки я знаю, самий гуманний суд в мірі скасував цю постанову про накладення адміністративного стягнення. Тому, чесно кажучи, ну в нас багато бардака, і тому український народ і виділяє, що окрім корупціонерів, російські агенти є найбільшою загрозою для нашої перемоги. А депутат, ну, такий він є, це ж слуга народу, це ж не з космоса він прийшов. В Україні єдина державна мова українська, і народний обранець України має спілкуватися публічно скрізь українською мовою, і це його обов'язок. Тут жодних виправдань.